борються за справедливість, борються за правду. Вони захищають людей від підступних хуліганів. Простих громадян захищають права. Лише перемога – їхня мета. Ура, синя форма! Чесність, відвага! Охоронці закону ніколи не зрадять! З ними в безпеці завжди ти і я! Слався, поліцейська академія! Ура, синя форма! Чесність, відвага! Охоронці закону ніколи не зрадять! З ними в безпеці завжди ти і я! Слався, поліцейська академія! Гей, хтось не поставив крапку над «і». Зараз виправлю. Поліцейська академія. Мультсеріал. Поліцейський рап-н-рол. Вітаю, рок-фани. Це красунчик Стівенс. Нагадую вам, що рок-група, яка переможе в нашому конкурсі, підпише контракт з компанією Trisk Records. Налаштовуйте на рок-хвилю свої радіо і голосуйте за двох улюбленців. Коли я з цим покінчу, залишиться тільки один претендент. Поглянь, Нед, це фургон Trisk Records. Ну то розтрощимо їхні платівки, довгоносе. З задоволенням. Тепер ці записи стануть вуличними хітами. Знаєш, Калаган, я ніколи не думав, що на рок-концертах так весело. Не кожен рок-концерт перетворюється на побоїще. Так, вчорашній б'є всі рекорди. Можеш повторити це знову. Це Теклбері. У нас ситуація 903 по 102 маршруту у напрямку кедрової дороги. Кінець зв'язку. Вас зрозуміла, Тек? Що таке 903? Хлопець у масці викидає платівки з фургону. Зрозуміло. Я викличу підмогу. Усім підрозділам їдьте на 102 маршрут у напрямку кедрової дороги. Вас зрозумів, їду на 102, кінець зв'язку. Це початок гри, Джонсі. Маховні обходить одного суперника, другого, третього. Поліція! Ані руш! Здається, я говорив голосом качки. Подивимося, як він після ось цього закрякає. Сідай за кермо, Теклбері. Ой, можна подумати, теж мені лягава. Оця має тобі сподобатись. Я з тобою розправлюсь, як із цими платівками, довгоносику. Он вони, напарнику, вперед! Оригінальне в тебе антикрило так. З'їдьте з дороги! Вас грабують! Що? Я вас не чую! Я сказав, зупинись! Схоже, час вшиватись. Хорошого дня! Піймав. Молодець, Махоуні. Дякую. Завжди радий допомогти, Келлен. Ніколи не знаєш, де вони нападуть знову. Іноді це удар з повітря, іноді на землі. Я хочу, щоб ви спинили цих музичних злочинців і негайно. Як там їх? А, жахливий Нед і Чума дають сьогодні концерт. І я хочу, щоб ви, клоуни, були там. Зет? Я думаю, Зет уже там, капітане. Слухай сюди! Це були жахливий Нед і Чума, номер другий в нашій великій битві рок-груп. Ви чули, капітане? Це рок-група, яка дає сьогодні концерт. Можливо, конкурс якось пов'язаний із злочином. А хто номер перший, Зет? Мерзота. А той фургон був часом не з новими платівками мерзоти. Саме так, Хайтауере. Хтось намагається зірвати конкурс. Поганці. Пішли, Зед, нам треба на концерт. Неда! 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 Вибач, красунчику, Неда ніде не видно. Він раніше спізнювався. Завжди він любить справляти враження. Однак цього разу фанів не вгамувати. Я готовий.
Дай ну глянути. Не да. Не да. Оце я люблю. Оу, ні, що ж робити? Щось мені недобре. Ей, як я вам? Я рок-зірка. Джонсе, це було погано. Так! Але й досить непогано також. Агоп, чувак, слухай сюди! Гей, чувак, слухай сюди! Агоп, чувак, слухай сюди! Гей, чувак, слухай сюди! Чувак, давай, вставай, відтягатись поспішай! Свій голос за кращих квіт давай! Джонс, моє ім'я! Знайте, що лягавий я! Вас ми охороняємо, від злодіїв захищаємо! Реп, це круто, рухайся, розкута, слухай мене і розвага не мене! Ми вас здивуємо! Ми вас шокуємо, все круто заміксуємо, бо в поліції працюємо! А у вашого друга непогано виходить. Можливо, він відкриє наш концерт? Якщо ви так просите. Це особлива подія, якій я дуже радію. Ми з поліцейської академії. Наша буде премія. Стривай, це не жахливий Нед. І не твоя мамуся. Поглянь, та це ж лягавий. Якісь вони не дружні. А от кого ми не любимо, так це лягавих. Правда, хлопці? Без паніки, Джонсі. Плескайте в долоні, тупочіть ногами. Нумо розважаємось, підтягніться разом з нами. Ми вас здивуємо, ми вас шокуємо, все круто заміксуємо, бо в поліції працюємо. Ми їм сподобались, саме так, хоча це й не просто. Вони шаліють, коли ти з'явися, Нед. Так, вони мене обожнюють. Що там роблять ці лягаві? Зірка тут я! Гей, вони поганці. Тобто я хотів сказати, жахливці. Розберися з цим, Джек. Зроблено, Нед. Ми вас здивуємо, ми вас шокуємо, все круто заміксуємо, бо в поліції працюємо. Гітара зробить свою справу. Обережно, Джонсі. Ого, оце те, що я називаю колесом фортуни. Он він на горі. Ходімо, бандо. Час шиватись мені сюди. Ти що, не хочеш побачити фіналу? Думаю, мені краще піти туди. Невірна відповідь. Час тобі познайомитись з кунг-фу. Ти думаєш про те саме, що є? До справи. Гаразд, де він? Ти молодець, чувак. Ти врятував мені життя. Врятував життя? Так. Я жахливий Нед. На твоєму місці повинен був бути я. Ти герой. І зірка. Я... Знаєш, ти б не хотів разом з своїми друзями взяти участь в моєму конкурсі. Дякую, я поліцейський, і моє завдання – патрулювати вулиці, а не співати. Стривай! Зсередини нам було простіше розплутати цю справу. Коли наступний концерт, красунчику? Мерзота влаштовує велику гулянку на міському звалищі завтра. Я попрошу Харріса відправити найкращих поліцейських для охорони. Чудово, я влаштую запис для Джонса. Якщо пісня стане хітом, він вийде до фіналу. Ви троє, охороняйте Джонсі, він наша наживка. Ми лишатимемось поруч. Не так близько, хлопці. Він вже не такий, як усі, містер Джонс. Він хіп-хоп-поліцейський. Так, ти зірка. Я вже шкодую про це. Міське звалище. Це має бути тут.
Ну і смітник. Маємо двох підозрюваних. Чому ми тут, капітане? Тому що я не довіряю цим безголовим йолопам. Вони ні на що не здатні. Оті мають підозрілий вигляд. Хайтауери і Будко, пильнуйте їх. Зрозумів. Давай змішаємося з натовпом. Концерт майже розпочався. Це має бути хороший концерт. Ти хотів сказати поганий. О, так. Звичайно. Хороше – це погане. Погане – це хороше. Не зводячи з цих диваків, Прокторе, готові поклястися своєю уніформою – це ті, кого ми шукаємо. Сер, але ви зараз не в уніформі. Ну й дурний же ти, Прокторе. Шоу починається. Готові до рок-н-ролу? Тоді зустрічайте мерзоту! Почалося. Я краще зроблю попереджувальний постріл. Чувак, розслабся. Ми завжди кидаємо сміття. Ти псуєш весь кайф, чувак. Ну, це був невеличкий прорахунок. Продовжуйте закидати їх сміттям. Сміття – це круто, крутіше не буває. Сміття брудне, воно прогниває. Сміття – це те, що ти в мене жбурляєш. Сміття – це мій музон, під який ти зависаєш. Давай додамо трохи сміття у цю пісню. До дієз довгоніс. У яблучко. А тепер мі бемоль. Я не думаю, що це частина шоу. А тепер завершуємо концерт. Перший удар. Гей, стережися. Другий удар. Це частина шоу. Третій удар. Оце я називаю скинути вагу, Будко. Це ще нічого. Ви що, всі живі? Ходімо, з вами все гаразд. Це була остання крапля. Не потрібний нам твій конкурс. Ми виходимо з гри. Вибач, красунчику, ці поганці знову нас перехитрили. Ну, принаймні, тут хоч Харріса немає. Гаразд, хулігани. Вас заарештовано. Тримай їх, Прокторе. Але, капітане, це ж ми. На землю нікчеми. Це останній рок-концерт у вашому житті. Теклбері, я тебе за це розжалую до ловця собак. Сер? Це ви? Ну, звичайно, я. Дурню. Я гадаю, мерзота вилетіла з фіналу. А як щодо хіп-хоп лягавого? У мене є для нього маленький сюрприз. Ми зараз летимо на студію звукозапису, щоб з цим остаточно покінчити. Тріск Рекордс. Плескайте в долоні і тупочіть ногами. Ну, ми розважаємось, відтягніться з нами. Записано. Я завжди співаю реп перед роботою. Гаразд. А як ми звільнимось? Дуже просто. Будемо крутитися у протилежну сторону. Бачиш, спрацювало. Це перемога. Це просто клас, містер Джонс. О, ні, наш запис. Кінець конкурсу. Кінець моїй репенрольній кар'єрі. Цей придурок намагається завершити мою імпровізацію на мінорній ноті. Ані Рош! Ці мікрофони заряджені. Ти що, збираєшся заспівати мені колиску? Ні, скоріше, похоронний марш. Дякую, те, що треба. Іди до татуся. Він у мене. Вже не у мене. Ти його не побачиш більше. Чак,
хлопчику, хапай кабель, тягни! Він у мене. Вам не спинити наш прорив. Мій довгий язик. Ну, хіп-хоп лягавий, твоя пісня не зовсім на вершині хіт-параду, але вона піднімається. Те, що піднялось, має опуститися. Де запис? Спочатку він був у нас, потім у них. Так. Потім знову у нас, потім знову у них, а потім ми опинились у тебе. Стелепні, ви все зіпсували. Якщо цей лягавий виграє конкурс, це буде ваша провина. Тільки якщо він взагалі буде. Сподіваюсь, жахливий Нед виграє цю битву. Він такий класний. А я ні. Я за лягавого. Він крутий перець. Ну як, Махоуні? Трохи ліворуч, професоре. Ідеально. Дякую за допомогу з освітленням. Привіт, красунчику. Ти якийсь знервований. Так, якщо на концерті щось станеться, Тріск Рекордс поставлять хрест на моїй кар'єрі. Не хвилюйся. На всіх виходах наші охоронці і вертоліт на поготові. Нехай тільки тут з'являться їхні брудні пики, ми їх одразу заарештуємо. Шкода тільки, що наших пик ви не бачили. Ви троє стійте. Нед, я тебе всюди шукаю. Хотів побажати тобі удачі. Нехай переможе найкращий. Дякую, Джонсе. Я також тебе шукав. Я подумав, можливо, ти захочеш позичити у мене мою гітару на вдачу. Дякую, Нед, але на гітарі я не граю. Ну давай, просто спробуй. Якась вона замала для мене. Як на мене, саме твій розмір. Давайте швидше, ми повинні вчасно повернутися на концерт. Хтось бачив Джонсі? Він хотів побажати жахливому Неду вдачі. Де ж Нед? Зараз його вихід. Хіба що ці поганці викрали Неда і Джонса, або жахливий Нед стоїть за всім цим? Ходімо. Що там, Келлеген? Схоже, що той, хто перерізав ці дроти, знав, що він робить. На ремонт піде багато часу. Нам потрібний інший транспорт. Швидше. Я знаю, що робити. Ще одна миля, і цей лягавий буде розважати своїм співом риб. Що це за звук? А це ж наші лягаві. Довгоносе, натисни мі бемоль і покінчимо з цим. Моя улюблена нота. Я знав, що знадобиться електром'ясорубка професора. Це руйнує мої плани. Джек, заряди ракети клеєм. Ми заклеїмо роти цим тупим лягавим раз і назавжди. Вогонь! Допоможіть! Я потрібен моєму другу. Дякую, містер Зет. Здавайся, Нед. Свою наступну пісню ти заспіваєш уже у в'язниці. Наступний удар! Хто це зробив? Я не казав вам цього робити. Це не я. Нет, чесно, я втратив контроль. Серйозно, тут щось не те. Я не знаю. Це лягавий. Це він робить. І дуже непогано. Вибач за затримку, Махоуні. Все гаразд, лейтенанте. Ви дуже вчасно. Кидайте сітку. Привіт, напарнику. Гадаю, ми зрозуміли один одного. Я завжди знав, що ми класний дует. Джонса! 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 Фанати кличуть тебе, Джонсі, покажи їм. Вітаю, Джонсе, ти переміг. Ось твій контракт. Просто постав підпис, і шлях до слави відкритий. Дякую, але ні.
Я ж казав, моє покликання бути поліцейським. Це особлива подія, якій я дуже радію. Ми з поліцейської академії. Наша буде премія. Вас ми охороняємо від злодіїв, захищаємо. Реп, це круто, рухайся, розкуто. Слухай мене і розвага на мене. Плескайте в долоні, тупочіть ногами. Ну, ми розважаємось. Відтягніться разом з нами. Поради поліцейської академії. Сигнали регулювання. Коли їдеш на велосипеді, дуже важливо знати сигнали регулювальника, щоб уникнути небезпеки під час поворотів і зупинок. Давайте подивимось. Лівий поворот. Ліва рука, Z. Ліва. Правий поворот. Ліва рука. Дозвіл правого повороту. Гаразд. Права! Влучно, містер Зет. Українською мовою озвучено телекомпанією «Новий канал».